З 2 квітня в Україні стартувала нова реформа в галузі первинної ланки сімейної медицини. Відтепер кожному українцю, точніше кожному жителю країни, потрібно укласти договір із сімейним лікарем, терапевтом або лікарем-педіатром, якщо ви укладаєте договір для дитини до 14 років. Для цього вам потрібно підписати декларацію. Зараз ми перевіримо на практиці, як у кобиляках вкладається договір із лікарями і скільки часу потрібно для того, щоб підписати декларацію. У цьому нам допоможе житель Кобиляк Олександр Ісак. Ну що, йдемо до лікаря? Йдемо. Які є міфи, так? Да? Поширюють в інтернеті, що можна тільки там, де приписаний, підписувати ці декларації, договори з лікарем. Друге, хто не підписав, той буде платно лікуватися. Третє, що там достатньо тільки папір якийсь підписати і не треба нічого більше робити. То ці три міфи треба розвіяти. Можна обирати лікаря на будь-якій лікарні на всій території України, де вам бажаєте. Ті, хто не прийшов заключити декларацію, ті будуть отримувати медичні послуги платно. Не можна в один момент, щоб всі заключити, правда ж? Немає Міністерства охорони здоров'я не визначений остаточний кінець підписання декларації. Тому цей рік у нас же ж перехідний, і ми зараз працюємо над підписанням декларації. Одна людина, лікар не може в один момент з 2000 підписати пацієнтів, хоч як би він не розірвався, тому що він не спеціаліст в комп'ютерній технології. Якщо для того, щоб набрати декларацію на комп'ютері, йому треба час. Це не менше 15-20 хвилин. І посчитайте на 2000, скільки часу лікар должен затратити. До 8 ранку до 18 годин вечора. Далі все закривається. Ця програма ми не можемо бути, а до 6 ми будемо пацієнтові на номер телефону ми перезвонюємо. Потім ви там код 4 і адреса уточнюється, і вулиця уточнюється. Чотиризначна код поступає смс-кою на його номер телефона або на номер телефона там особи, яка там буде, на яку дуже подається декларація. І вони перезванюють, за 15 хвилин повинна бути введена в комп'ютер, і за того, що тоді вона знову може аналізується, і треба по-новому її вводити. І далі випускається в віді отакої декларації. Такого вона має бути. От, наприклад, мені треба з дружиною і з трьома дітьми прийти до вас усім, чи можу я принести документи? Ви можете прийти і принести документи. От старший в мене вчиться в Києві, але ми хочемо, щоб... Принести документи, ви напишете номер телефону, може навіть на ваш один, на ваш мобільний. Переєструвати? Так, переєструвати це все, ви будете на зв'язку. Прийшла смс з реєстрації, кажу код 4541. І-хелс, система і-хелс. Якщо я уклав договір із лікарем жінкою, і вона пішла в декрет, тобто 3 роки, мене перекидають до іншого лікаря автоматично? З вашої, не автоматично, з вашого дозволу, або ви звернетесь саме до якогось другого лікаря, або на її місце адміністрація призначить тих лікарів, які будуть вмісто неї на цей період приймати. Чи на період хвороби, чи на період відпустки. Зараз вони так в мене також. Зараз я їх заставляю по району. Люди приїхали з району, у них за кожним сімейним лікарем в амбулаторії Кобилецькій закріплений лікар. Наприклад, приїхали із Озер, минує свою амбулаторію. Вони приїхали до Стриженко, і Стриженко надасть їм ті ж послуги. І в кожного лікаря так затвердить. Я думаю, що і на той період ми також це продумаємо, і ми вже думаємо, що це так буде. І кожен лікар буде заміняти один одного. Побутує така чутка про те, що сімейний лікар, із яким буде укладений договір, він буде приймати виключно у медичному закладі. На вибір лікаря. В принципі, значить, виїхати також ми можемо виїхати. Такого немає. Ми
зможемо виїхати, зможемо забезпечити і цю невідкладну якусь допомогу. Ну, в основному, це ж ми уговорюємо, якщо пацієнт дуже далеко, і тому що в нас ж буде кількість пацієнтів велика, якщо я виїжджаю, постраждають інші. Ну, в принципі, це на мій розсуд. Але коли людина пенсіонер і з кілками інвалід добратись не може, то будемо добиратись. Якщо дитинка маленька до року, теж будемо добиратися до них. Поки. А там життя покаже. В Україні є проблема, не вистачає лікарів у селі. Як в нашому Кобляцькому? І в нас не вистачає лікарів. У нас не вистачає 5 сімейних лікарів, не учитуючи тих лікарів, які зараз на пенсії. Бо в місті ж у нас такої проблеми немає. У нас в місті немає. Ну, у нас Озерська, Орлицька амбулаторія взагалі без лікаря, там лікар-сумісник із Дашківки займає. Тільки в цьому році прийшов молодий фахівець у радянську амбулаторію, але проблеми зараз з фінансуванням цього лікаря. Він прийшов на голий посадовий оклад. А це мінімальна заробітна плата. А йому треба квартиру, житло і за щось жити. За ті 4 тисячі, які ми зараз оплачуємо, 4 з гаком, там, ми не, вона, ну, молодий фахівець. А лікар-сумісник, скільки він зможе заключати договір? Як такого поняття лікар-сумісник не буде. Лікар повинен заключити, він повинен сам рішити. Або там розписано вже лікар сімейний 1800, лікар-терапевт 2900, педіатр. Якщо він бажає отримати більше коштів, у нього сили є з більшома пацієнтами працювати, він може заключити декларацію з більшою кількістю пацієнтів. Сьогодні ви можете з одним лікарем заключити декларацію, не сподобалось, прийшли до другого лікаря, він вносив вас в електронну систему, попередній договір скасовується. Не треба до попереднього. Він вже побачить, що автоматично, що фамілія ваша вичерпнулася. Українська система і буде. Да, вона вже є, вона вже є. Вона вже є, так. Вже ми підключені. Чи можуть там підключитись до цієї системи поза нашим містом? Як нам пояснюють, що ні. У кожного лікаря є свій кабінет. І кожен лікар, то Юлія Івановна, в другий кабінет лікаря не може зайти. Тому що там іде її ключ, електронний ключ, який вони брали хто в налоговій, хто у Приватбанку у нас. Електронний ключ, вона через електронний ключ, через свій пароль заходить в цю систему. Якщо вона, як карточку банківську, скаже, комусь віддасть, вона буде за це відповідати. Понімаєте? Так, так. І один в один кабінет зайти не можуть. Вони тільки в свій кабінет. Навіть адміністрація, поки зайти в її кабінет я не можу. Ми прохаємо, щоб до кінця року всі оприділилися з сімейним лікарем. Хоча конкретної дати закінчення підписання договорів немає. І міністерство нам її не виставляє цього. Я думаю, що і в наступному році, якщо людина, наприклад, не побажає з даним лікарем підписати декларацію, вона може прийти до другого лікаря, підписати там, і проблем таких, я думаю, не буде. До кінця цього року, як було, так і буде. Та людина, яка не підписала декларацію, не оприділилась з лікарем, якщо вона була по дільничному принципу закріплена за пацієнтом чи за лікарем, вона приходить до лікаря, їм надасться допомога. Самі підписали. Хотілося б не хворіти і до вас за рік ні разу не прийти, крім профілактики. Але радий був з вами працювати. Прийти надо. Дякую. Прийти надо, попрацювати. 10 хвилин і декларація в руках.